Припинити переслідування бійців, волонтерів та патріотів України, звільнити з посад прокурорів та суддів, які, не розглядаючи справ Майдану, одразу винесли вердикт. А головне – покарати тих, хто вбивав. Батько героя України Устима Голоднюка Володимир Голоднюк на черговій сесії Тернопільської обласної ради звернувся до президента України з вимогою покарати винних у вбивствах на Майдані. Чоловіка обурили умови обміну полоненими, які відбувся 29 грудня. Серед бойовиків, яких обміняли на наших хлопців, були п'ятеро колишніх беркутівців, обвинувачених у вбивстві 48 і поранені 80 людей на вулиці Інститутській 20 лютого 2014 року. Звернення Володимира Голоднюка до президента України містить кілька вимог. Розробити, узгодити із правозахисною професійною юридичною спільнотою зміни до законодавства, які дозволять заочно засудження, зокрема, обміняних екс-беркутівців у цьому ж судовому процесі та прийняти їх. Також припинити переслідування бійців, волонтерів та патріотів України. Дозволити нашим захисникам давати адекватну відповідь на фронті. Повернути війська на ті позиції фронту, де агресія ворога на даний час не припинена. Під зверненням підписалися родини Небесної Сотні з Тернопільщини. Також Володимира Голоднюка підтримали громадські організації області. Україна не поділяється на схід і захід. Україна поділяється на тих, хто Україну любить і хто її не любить. Депутати Тернопільської обласної ради підтримали звернення Володимира Голоднюка до президента України. За проголосували 52 народних обранці.